Сьогодні ми поговоримо про дитинство наших батьків, а точніше, розмова йтиметься про телепрограму «Будильник», яка тривала досить таки довго, з 65 по 97 рік. Її зйомки відбувалися в Москві на Першому телеканалі. Ця програма запам'яталась нашим батькам на все життя. Перший її випуск вийшов 3 жовтня 65-го року, і так він починався кожної неділі о 9:30 ранку і тривав півгодини. Ця програма розрахована на аудиторію для дітей від 3 років і більше. Ведучими програми «Будильник» були Надія Румянцева, Світлана Жильцова, Ангеліна Вовк, Людмила Крилова, Олександр Воєводін, Ірина Муравйова. Спочатку програма будувалася як розмова ведучої з дітьми в студії і підводила до наступного фрагменту передачі. Поступово ігрові і музикальні сюжети стали основою програми і почали виходити тематичні випуски. Частими гостями цієї програми були справжні зірки. Так на один з випусків прийшла Алла Пугачова. Числить путь звезды и развести сады, и укротить тайфун. Все может магия. Есть у меня диплом, только вот дело в том, что всемогущий маг лишь на бумаге я. Як на мене, це одна з найкращих дитячих програм, яка містить майже все, що треба. Наприклад, там було дуже багато рубрик. Та однією з таких рубрик була рубрика «Мультлото», де ведучі витягували лист, який прислали їм діти з заявкою на улюблений мультфільм. Прекрасно. Это просто прекрасно. Ура. Наступною рубрикою була «Даю уроки магії». Выворачиваем наизнанку. Здесь ничего нет. Нет. Вот так вот выворачиваем. Еще раз Тут відомий на весь Радянський Союз і російське телебачення фокусник Амаяк Акопян показував свою магію і розповідав секрети всіх фокусів. Ну погодьтесь, хто з нас не хотів дізнатися всі ці секрети? Сейчас посмотрим. Чесно, я в дитинстві так мріяла про те, щоб дізнатися, як робляться всі ці фокуси. А тут була така програма. Наступними рубриками були рубрики, де читають вірші, де даються уроки, де робляться сценки, де ведучі самі розігрують ці сценки. Тепер щодо заставки. Воскликнуть хочется «Ура!» Кричите на здоровье и не спорьте. Це перший варіант заставки. І чимось вона мені нагадала «Єралаш». У заставці була використана пісня групи «Самоцвіти». А другий варіант заставки вийшов трохи пізніше, але, як на мене, він був не таким вдалим, як перший. Тривала ця програма в записі, а перед цим відбувалися 2 репетиції. Наприклад, редактор цієї телепрограми сказала, що в основному на репетиції проводилась імпровізація, яка потім вводилась до самої програми. Але нічого не може тривати вічно. Тому у зв'язку з кардинальними змінами телебачення в Росії і збільшення телереклами в 7 разів, наша програма та і більшість програм телебачення Росії зникли. Останній її випуск вийшов 7 жовтня 1997 року під назвою «С утра пораньше». Як на мене, це програма, яка була занадто ідеальною. У ній було майже все. І вірші, і сценки, і ігри, і уроки в ігровій формі, і перші, так би мовити, кліпи, зірки, які запрошувались, мультфільми. І ти все сам міг обрати. Це було ідеальне дитинство для наших батьків.
Що ж, дякую вам за увагу. З вами була Ірина Мисюра і телепрограма «Будильник».